Я не тримаюся за цю посаду, тому що нам немає чого боятися. За 6 місяців ми показали хороший результат. Я є депутат обласної ради і буду допомагати рідному в своїй Тячівщині. Він вже був на посаді, він себе зарекомендував погано. За що буде зняти? Він був замішаний у всіх корупційних схемах. Йовди. У всіх корупційних схемах був замішаний. Рубав при партії Януковича, урядував при партії Януковича. Ми знаємо всі його дані, треба покласти на люстрацію, провірити і тоді з ним говорити. Який то президент, якщо за 2 дні до вибору знімає 12 голов адміністрації в одній області? Це а нам Балога не треба. Нам не треба адміністрації Балогових. То Балога нам єдиного центру нам не треба. Вони тепер це Балога, це їхні оп'ять це починається їхня розкрутка, і оп'ять починається корупція. Який був злодій, накрав гроші на Барбі, а далі цього сунув ту Ющенкові. Та Ющенко нас продав, злодій. Продав нас Януковичові. Я їм все в очі кажу, кому в мене автомат, я би їх розстріляв прямо так, як давно Сталін розстрілював. От так. Чи будете і надалі виходити на такі відповіді? Будемо, скільки треба, скільки прийдемо. Президент, поки існує його адміністрація, має право сам обирати свою адміністрацію. І тоді від нього можна щось вимагати. То повинна рішати громада на містах, кого ставити на посади. А якщо будуть рішати від президента, толку не буде. Призначено нового очільника районної державної адміністрації, а призначено з порушенням, тому що він призначений не головою Тячівської адміністрації, а тимчасово виконуючи. Уже пішло порушення закону. І тому громадськість збурилась, буде направлено лист президенту, щоб при призначеннях враховувалася думка громадськості. Є ініціативна група, які хочуть зібрати загально таке обласне, закарпатське віче, Ужгороді.